Ви переможці. Зараз я вам покажу смакату. Отже, дуже багато паралелей проводили з тим, що проникнення України в Курську область сталося на 24-ту річницю того, як утонула курська підлодка. І мені дуже хочеться з вами поговорити про це, тому що це розкриває тему не лише російської немочі, але і тяглості цієї немочі. І взагалі це можливість, знову ж таки, дослідити те, чим є русський мір і чому у Росії немає шансів жити в цивілізованому просторі, тому що нічого не сталося хорошого за останні 24 роки. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз з вами подивимося сюжет Сергія Дар'єнка, який зробив останній свій випуск, після нього його звільнили з першого каналу, про село Відяєва, в якому жили, власне, ті моряки, які загинули на підводному човні Курськ. І це матеріал, який я пам'ятаю, я колись дивилася інтерв'ю Дудя, простіть мені, Господі, і звідти дізналася взагалі про цей сюжет. І Дудь тоді казав, що це матеріал, який треба ставити в підручники історії, журналістики, як репортаж і так далі. Так от я можу сказати, що це дійсно матеріал, який дуже класно розкриває. По-перше, якою немічною є Росія. По-друге, яким сумнівним є її ядерний потенціал, ставить дуже багато запитань до світу і їхніх аналітиків, які не зробили висновків з приводу того, що відбувається з ядерним потенціалом Росії. Я не знаю, вони не бачили цей сюжет. Ну, вони мають моніторити такі речі. І я передивилася його от зараз. Ну, через те, що дуже було багато спогадів. Я, в принципі, хотіла про цей сюжет вам розказати ще в четвер. Але в четвер я подумала, що це дуже велика концентрація русні. Я зроблю це окремо. І от зараз давайте подивимось цей сюжет. Тому що він, по-перше, показує нам, що нічого не змінюється, геть нічого. А по-друге, підкреслює масштаб глибинної деградації утворення під назвою Росія. Ну і ще ми можемо подивитися на журналістику, якої вже давно в Росії немає. Хоча, знову ж таки, зразу скажу, у мене немає якогось дуже захопленого ставлення до цього сюжету, тому що, знову ж таки, це просто боротьба на декількох сил за те, щоб домінувати в регіоні, в просторі. І робота Даренка була спрямована то за Путіна, то проти Путіна в різні періоди часу. І у мене немає якогось дуже оптимістичного погляду на нього. Ну, і Даренко, до речі, вже помер. Ну, точніше, загинув. Ми не знаємо як, ми не знаємо, що з ним случилось. Вот. Але оцей матеріал, його дуже цікаво подивитися. І я маю надію, що вам сподобається те, що ми зараз побачимо, тому що тему дуже розкриває. Отже, я нагадаю, 24 роки тому, у серпні, підводний човен, який називався Курськ, занурився для навчань. Це російський атомний підводний човен. Атомний, це дуже важливо. Він один з найбільших у світі був на той момент, коли він функціонував довжиною 155 метрів, висотою в 4 поверхи. Човен належав до найбільших підводних човнів у світі. І у них було навчання в Баренцевому морі, під час яких він мав запустити дві холості торпеди. І навчання почалися 12 серпня. Але там щось случилось. Хлопок, взрив, хуїв. Декілька днів взагалі це замовчували, потім підводна лодка не піднімалась, підводний човен не піднімався, потім була рятувальна операція, в якій дуже було багато запитань. І якщо вам це цікаво, просто знайдіть сюжет Даренка, подивіться його повністю, а я вам зацитую декілька уривків з того сюжету, який було зроблено, показано по центральному телебаченню, по першому каналу, у прайм-тайм. Після цього Даренка звільнили, а сюжетів такого масштабу про Путіна більше не виходило. Дивимося. Дуже зараз вам буде цікаво. І пам'ятайте, що це був атомний підводний човен з атомними боєголовками.
ядерное оружие России. Это страшное место. Смахивает на чеченский поселок, взятый федеральными войсками. Вода тут горячая была, когда приезжал Путин. Путин уехал, воду отключили. Все дело в том, что ведутся профилактические работы. На время приезда президента профилактические работы прервали. Это оказалось возможным в рамках гостеприимства. Вы скажете, что так живут многие в России. Вы скажете, что даже и президент жил, как он говорит, в такой квартире. Тут спорить не с чем. Да, живут. И да, наверное, жил и Путин. Я только не знаю, в какое время президент жил в таких квартирах. Я не верю, что президент жил именно в таких домах, в домах в таком состоянии. І коли він говорить ці слова, ти спочатку не дуже розумієш, ну, типу, чому він робить на цьому такий акцент. Але потім стає все зрозуміло. І я не вірю, що коли він жив в похожих условиях, у нього була ядерна кнопка, ядерні ракети на борту і пара ядерних реакторів. І питання, мова йде про те, що ми зараз дивимося на побут людей, які мають доступ до керування ядерною зброєю. До того, щоб натиснути кнопочку і відправити цю ядерну боєголовку в когось чи в щось. І я от почала придивлятися цей сюжет і згадала слова Путіна. Точніше, я передивилася цей сюжет, а потім я його монтувала. І я згадала слова Путіна, що він не розуміє, як вести перемовини з людьми, які створюють угрози для об'єктів ядерної енергетики. О чому з ними взагалі можна говорити? Так от у мене питання. А про що можна говорити з людиною, яка інфраструктуру, що обслуговує ядерну зброю, тримає у такому стані? Тому що я сьогодні зайшла на Google Maps в рамках підготовки до сьогоднішнього етеру. І пошукала фотографії Відяєва зараз. І там не дуже великі зміни. А це місце дислокації флоту північного, Сєвєрноморського, ядерного. І от люди, які обслуговують найнебезпечнішу світову зброю, живуть в таких умовах. І вони... Добре, зараз живуть краще, да? Але якщо ми відмотаємо, як жили в нульових на початку, в 99-му, в нульовому, і відмотаємо зараз, то умови життя, в яких вони існують, просто тваринні. Так виглядають люди, так виглядає житло людей, які мають доступ до найнебезпечнішої зброї. Однієї з найнебезпечніших зброй в світі. Люди з ядерною відповідальністю і з ядерною опасністю. Вони повертаються домой з темноти, щоб греть воду кипятильником, щоб видумувати приспособлення, які би дозволили не замерзнути в квартирі. Воєнну базу в Відяєві заложили в 58-му году. Дома строїли по Кримському проєкту. То є точно такі ж, із тих же матеріалів стоять і в Севастополі. Ці дома тут, в Відяєві, називають крупнощелевими панельними. Дом Лячиных не худший в поселке. Он хуже так называемого адмиральского дома. Такой же жалкий, но кирпичной пятиэтажки. Но он лучше трущоб по соседству. Люди тут наслаждаются хорошим, по их мнению, асфальтом, ведущим к дому. Асфальт подлатали для президента Путина. Он навещал семью командира подводной лодки «Курск» вот в этом подъезде. Вид этого подъезда шокировал страну. А это батарея отопления в квартире командира атомной подводной лодки последнего поколения. Батарея выглядит как обычная, но она электрическая. Дело в том, что в квартире командира атомохода делали ремонт. Батарею отрезали, а новую не подключили. Как-то сразу не удалось, а потом позабылось. Капитан атомной подводной лодки Геннадий Лячин придумал вот такой способ не замерзнуть. В старую батарею закручен кипятильник. Ми почали з деталей бита, щоб розказати вам, що таке життя в Відяєві. І от мені хотілося б сісти зараз з якимось воєнним експертом НАТО, показати йому це відео і сказати, а що ви скажете про те, що, ну, можливо, умови трошечки кращі, але що 24 роки тому
командир атомної антопного підводного човня жив в умовах, де він батарею робив теплою з допомогою кип'ятильника. Я думаю, що в принципі люди взагалі не поймуть, про чому річ і що взагалі відбувається. І я скажу: от що ви скажете про те, що в Росії ядерна зброя, люди, які мають доступ до ядерної зброї, живуть в таких умовах? Ви не думаєте про те, що можна дати йобу і в якийсь момент просто та пошло на все нахуй в місті з цим ядерним оружієм, заїбався як кип'ятильником? Ну, типу, невже взагалі? Ну, я розумію, що це все зараз дуже інфантильне висловлювання з мого боку. Але я просто не розумію, невже взагалі світ навіть не намагається прорахувати ризики, які пов'язані з тим, у якому стані знаходиться інфраструктура, що обслуговує одну з найнебезпечніших зброй у світі? По суті, воєнні і їх сім'ї живуть в Відяєві тільки для того, щоб підводники забезпечували безпечність країни. Всі остальні проблеми – діло лічне. Їх службі відношення не мають. Безумно були раді з мужем, коли, наконец, вмісто свічей нам вдалося приобрести вот эту керосинову лампу. Хотя я с высшим образованием инженер-программист, да, он, извините, офицер-атомщик-подводник. И вот такая вот у нас была радость. Ну, мы сами так сами над собой посмеялись, чему мы радуемся. Но это действительно, это в каждой семье запас свечей, запас каких-то обогревателей. Всего это у нас, ну, это наш быт, понимаете, и никуда не деться. Как у нас говорят, дыра. Ну, что говорить, дыра. И никуда не деться. И вы можете найти на Google Maps, как выглядит поселок сейчас. Я виклала фото у мене в Фейсбуку, можете подивитися. Я реально, я така, це не може бути сучасна фотографія. Це кафе, явно просто фотографія якась радянська, але я подивилася, там оці пакети сміттєві, сміттєпакети, яких в Совєтському Союзі не було. Я зрозуміла по сміттєпакетам, що це сучасна фотографія. Але це виглядало як фотографія Совєтського Союзу 80-х. І флот, все там же. Ну, как бы не в том составе. Це 2000 рік. І цей сюжет, по-перше, дає можливість подивитися на те, яка могла бути журналістика в той період. І ми, знову ж таки, частина амбіції, яка стоїть за цією роботою, розказати правду. Частина амбіції, яка стоїть за цією роботою, знищити Путіна. І прекрасно вдається це робити Дар'янко. Він його виїбав з ног до голови. Ну, давайте встановимо хронологію. З лодкою була потеряна зв'язь 12-го числа в 23 часа 30 минут. З цього моменту був об'явлений розиск. На розиск в таких условиях відводиться штатно до 7 суток. Мені дуже жаль, але справа обстояло не так. В морі, в районі учений було множество російських кораблів. Все они, как мы полагаем, ведут наблюдение за ситуацией вокруг себя. На лодке раздается рано утром страшный взрыв. Два взрыва. Второй из них – несколько тонн тротила. Такой взрыв трудно не зафиксировать. Его само собой фиксируют. И место взрыва фиксируют. Если это не так, то флот надо распускать немедленно. Потому что взрыв зафиксировали даже сейсмические станции на Аляске в Соединенных Штатах. И дуже цікаво, що... Серед інших деталей, які розповідають про те, що відбувалося, зокрема, була така деталь. Це лодка, якою покровительствує Московська патріархія і, в частності, Свято-Данілов монастир. І ця лодка, в першу чергу, слухає колебання води, щоб відловити неприятельську підлодку і не дати їй покуситися на Курск. Суть цієї лодки в тому, що вона оберігає Курск. Лодка, подводная лодка, которая находится под патронатом РПЦ Московского патриархата, и ты такой, ну, тобто, супровід ядерної зброї відбувається ще одним судном, яке представляє церковь. Єбать. Я дивилася цей сюжет, і я така: блять, я не можу в це повірити. Я не можу повірити в цей жахливий побут. Я не можу повірити вообще во все, що відбувається. Я не можу повірити, що колись можна було так їбать Путіна в телевізорі, як це робив Дар'янко. А він їбав його з ног до голови. Вони були в исправному состоянии, і вони использовали, именно на них рассчитывали моряки. К
Когда мне министр обороны докладывал, что у них все есть, он говорил правду. Несомненно, министр обороны говорил неправду. Владимир Путин знает об этом в тот момент, когда оправдывается за своего министра. Потому что если у военных было все, то почему они не сделали ничего? И мне так подобается, министр обороны говорит неправду, и Путин знает, что он говорит неправду. И я такая, бля, 24 года минуло, нихера не поменялось. Товарищ Верховный Главнокомандующий, 5 часов 30 минут 6 августа подразделения Вооруженных сил Украины численностью до 1000 человек перешли в наступление с целью захвата участка территории Служенского района Курской области. Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Что поменялось? Ничего не поменялось. Взагалі ничего не поменялось. И найжахливіше, що не помінявся соус, під яким отари людей, що живуть не в нелюдських умовах, а таких посілків по Росії, дохуліард, і їх мотивують тим, щоб йти вбивати людей в інших державах, тому що, ну, а що робити? А як інакше? Зараз я вам покажу просто жахливу річ, але ну, це відео, яке мене найбільше засмутило, але ну, це реальність, і вона не змінилась. А куди в нашому гарнізоні воєнним йти? Тут так я не вважаю взагалі. Ви самі бачите, як тут жити. Ну так і який вихід? Так на воєнного йти. Родители тебя отговаривают, а ты... Ну, а я говорю, а куда деваться? Только на войну идти, а куда деваться? И вы думаете, что в русских глубинках что-то поменялось? Ну, в Москве, да, может быть. В Петербурге, в центре. А так? А что идти? Ну, хотя бы для того, чтобы маме заработать 30 тысяч. До речи, 30 тысяч долларов раздали каждой вдове моряков. Після того, як все це сталося, і їм треба було закрити рот. А паралельно Дар'єнко багато разів розповідав, що ви наняли шлюх по 10 доларів для того, щоб мені не очерніли. Говорив Путін. І після цього він зрозумів, що йому треба нанімати шлюх первіше, чим це зробить хтось інший, і робити взагалі все вокруг, щоб було саме таким, яке в інтересах хуйла. І знову ж таки, я зараз вам покажу уривок того, що було показано по центральному телебаченню в прайм-тайм і таких сюжетів про хуйла. Після цього більше на російському телебаченні не було, а могло багато чого змінитися. І ще президент став в связи з Курском утверждать, що на телевидении є люди, які в течение 10 лет розрушали армію і флот. Там есть на телевидении люди, да, которые сегодня орут больше всех, и которые в течение 10 лет разрушают тот самый армию и флот, на который сегодня гибнут люди. Вот сегодня они первый этап защиты. Тоже с целью дискредитации и окончательного развала армии и флота. Извините, пожалуйста, как... А если президент вот так устарусь вам создали, что они денег наворовали, да, покупают все. Як ви розумієте ж, такого хуйла нам не показували, або показували дуже мало. Зараз він, звісно, німощ, але, знаєте, цінність цього сюжету не стільки в тому, що ми бачимо, по-перше, інше обличчя можливостей російської журналістики або російської чорнухи політтехнологічної, ну, тим не менш, дуже якісно зроблено. Я покажу вам ще один зразок. Але для мене, насправді, це відео стало просто дуже важливим зліпком того, чим є, насправді, русський чоловік. Однак, серед цієї розрухи, то, що твориться в поселку, у нас дуже добрі людські стосунки. І ось з кількома людьми розмовляємо, особливо зараз, які приїхали,
психологи, врачи, очень часто приходится с ними вступать в контакт. Вот они удивляются, насколько, вот, и это не мои слова, это их слова, что очень теплые отношения, очень добрые, хорошие люди. Вот, наверное, все-таки вот это, эти условия нас сплачивают в большей степени. Вот. Коли ніхуя немає, треба теплі отношення. Але я дуже сумніваюся, що у них там насправді теплі отношення. Тому що люди, у яких теплі отношення, вони не живуть в таких скотських умовах. Вони не роблять для своєї сім'ї те, що роблять, власне, самі моряки, які живуть там зі своїми сім'ями, в якомусь, блядь, в глибині, в жопі Мурманська. Їхні діти і їхні дружини не мають ніяких можливостей для самореалізації і людського життя. І це просто виживання. І тому я не думаю, що мова йде про сплачення і про хороші отношення. Мова йде про безнадьогу, яку інакше не можуть нічим продати, як тим, що ми дуже хороші люди. І ця історія про в Совєтському Союзі були дуже хороші люди, вони всі, ніхто не пам'ятає взагалі злість радянської людини, ніхто взагалі не згадує те, що коли іноземці приїжджали в Союз, вони здивувалися, чому немає усміхнених людей на вулицях, чому люди так хамять скрізь в сфері обслуговування, тощо, тощо, тощо. Но продають цю ілюзію. Но ми за то дуже хороші люди. Це просто ширма. А на ділі це глибоко, глибоко виїбані державою в гвинтики цієї системи, які обслуговують, причому, найбільш потужну частину цієї держави. Тобто, та хуй з вами, ладно, хочете вже ядерне оружие, але зробіть якусь інфраструктуру, щоб не страшно було, ну ні. Ви не можете однажды не задати собі вопрос, що ваші соперники, ті, з ким ви соперничаєте в морі, з ким ви проводите сложні ігри, там, маневри, уходите друг від друга, це американські підводники, что они, когда они возвращаются на берег, не возвращаются в бараки, что они живут иначе. То есть у них схожие лодки, и у нашей страны есть возможность содержать лодки, но нет возможности содержать и оплачивать труд тех, кто на них работает. Мы выгадываем опять на людях, и вы не можете однажды, хотя бы однажды в своей жизни не сказать себе, черт побери, это так. И что, как вы преодолеваете эту мысль? Вы знаете, наверное, просто потому, что мы русские люди. Наверное, мы привыкли к этому. Там мы русские люди, мы привыкли. И це відповідь на всі запитання. Це відповідь на всі запитання. Я не задаю себе вопрос, что американский командир получает больше денег, гораздо больше, чем я. Вот. Но думаю, что воевать буду с ними не хуже, чем они с нами. Вот. А сплачивает нас действительно чувство дружбы, вот, сплачивает нас море. Поэтому мы хотим в него идти, море показывает все. Вот таким словами хотел бы сказать. Спасибо, успешно. Возвращаемся мы, да, в принципе, не в бараке, возвращаемся мы к себе домой. Вот, пускай внешне он барак, а дома уют все-таки семья, жена, дети, и поэтому это радует больше всего. Батареи, которые не греют, текущие ничего, стены, отсутствие горячей воды или вовсе воды. Семейное тепло, это самое главное. Да, сімейне тепло, сім'ї, яка живе в сраці, де немає ніяких можливостей взагалі для розвитку дитини, де вони бігають по якимось трущобам. Сімейне тепло. Головне, що сімейне тепло. І вони називають це як, ну, вони використовують цю ширму, але, ну, ніякого сімейного тепла там нет і бути не може. Люди купують кипятильники, радуються, що у них кипятильник кипятить воду. Це не людські умови. І це люди живуть з доступом до ядерної зброї. А скільки таких посілків ми не бачили? І от якщо говорити про ядерну мощ, яку вони весь час трясуть, ми зараз ядерне оружие використаємо. Перше, невідомо було, що відбулося з Курськом. Спочатку Кремль дуже приховував те, що відбулося. Це потім стало відомим, Путін не міг уже приховувати. І коли і Норвегія, там, і, я не знаю, Фінляндія намагалася допомогти, то відмовлялися від того, щоб допомогли, тому що щось приховували. І є багато досліджень, так побіжно почитала, з приводу того, що насправді питання було, що, по-перше, не було перевірено, чи вміють, чи вміє команда підводного човна керувати тим, чим їй дали керувати, тими боєголовками.
А якісь інструкції не йшли, які не відповідають власне самій конфігурації цього підводного човна. І там дуже багато різних запитань стосовно взагалі. Ну, ви уявляєте, якщо люди живуть в таких умовах скотських і їм нормально, наскільки глибокий рівень у них експертизи був у тому, до чого їх допустили? Ну, тобто людина з глибоким рівнем освіти і експертизи буде жити в тих умовах? Типа, ну, але, звісно ж, все порішає госкомітет. Кожен із нас вибирає свій життєвий путь. Він, його вибирає. І чоловік, одягаючи на себе погони, він, видимо, своїм життєвим путем бере на себе обов'язки перед государством. Скільки у нас мальчишек погибло в Чечні? В Афганістані, я не буду говорити. Ведь это правда. И, видимо, никто не застрахован от вот этой шальной пули. Вот то, что случилось с Курском, вот это шальная пуля. Откуда она взялась, я еще раз говорю, государственная комиссия разберется. Никто не застрахован от шальной пули. Твоя держава веде, блядь, війни проти інших держав. І ти називаєш це, ніхто не застрахований від шальної пулі. Скільки погибло в Чечні, скільки в Афганістані? Ніхто від шальної пулі не застрахован. І ці гельмінти далі продовжують перти. І воювати. І засирати голову, в принципі, дітям. Тому що... А куди в нашому гарнізоні воєнним йти? Тут така нищета взагалі. Ви самі бачите, як тут жити. Ну так і який вихід? Тільки на війну йти. Який вихід? Тільки на війну йти. 14 років. Дитині 14 років. І в дитини єдиний вихід йти на війну. І все. І насправді Google Maps вам в допомогу. Берете, відкриваєте якісь регіони і починаєте роздивлятися інфраструктуру міст. Я пам'ятаю, коли я читала «Тигроловів», всі міста, точки на карті, які згадувалися, я відкривала і дивилася, як вони виглядають зараз на Google Maps. Коли я читала, я бачу, вас цікавить «Пітьма», і потім прочитала інтерв'ю Павлюка стосовно того, що він в дитинстві був там в якомусь на Сахаліні, де-то там, в якомусь селі, він назвав назву цього села, я зайшла і подивилася, як це село виглядає зараз. Ці всі віддалені точки воєнні на карті – це просто клаки, які створені не для людей, а для того, щоб обслуговувати систему. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в Кривий Ріг і їхали по цих величезних довжелезних проспектах, і Андрій сказав, я вперше бачу місто, яке було створено не для того, щоб обслуговувати інтереси людей, а для того, щоб люди обслуговували інтереси цього утворення. Міста, вони ж створюються для того, щоб люди жили комфортно, обслуговували. Місто, воно для інтересів людей. Ну ні, це, блядь, просто тірікон, воно все об'єднується, і воно все об'єднується в велику халабуду, яка висмоктує з людей енергію. Я перепрошую всіх, кого це може образити, насправді Кривий Ріг вражає оцим от масштабом і тим, наскільки сильно підпорядковане життя людини під обслуговування цієї махіни величезної, яка що? Яка виїдає? Як людське, так і природнє. Ну і чим би все завершити? Все сказанное верно для офицеров и мичманов, и государство, как представляется, довольно подло эксплуатирует эту верность долгу своих подчиненных и воспринимает их терпение, жертвенность и мужество как поощрение к подлости. И ничего не изменилось. Терпіл свого, серед свого населення Путін сприймає як своїх рабів, які яких використовує для того, щоб закидувати ними чужі землі і таким чином завойовувати ці землі. Нічого не помінялось. Взагалі нічого не помінялось. Я дивилася просто. От. І якщо говорити, ну, хочеться на фінал, щоб не завершувати з такими сумними фразами, на цьому мій сьогоднішній етер майже завершений, але я хочу показати вам ще два фрагменти. Всі знають дуже відомий оцей фрагмент про інтерв'ю Путіна Ларрі Кінгу. What happened with the submarine? Вона утонула.
Так от, я не знаю, коли вийшло це інтерв'ю, коли його всі побачили у Ларі Кінга, але у сюжеті у Дар'єнка був не менш вражаючий епізод, який він використав з найкращим знанням чорних технологій, як знищити свого політичного ворога. Дивимося, в моєму монтажі воно трошки коротше, але, щоб ви розуміли, це показували по центральному телебаченню, по першому каналу, які дивилися тупо всі, включно з українцями, грузинами, ну і взагалі весь пострадянський простір. Це 2000 рік. Все, що можна робити для спасіння лодки і екіпажу, все моряками предпринимается. Как вы знаете, и наши партнеры в других государствах мира предложили свои услуги. Можно только констатировать, что все, что можно делать для спасения лодки и экипажа, все моряками предпринимается. Как вы знаете, и наши партнеры в других государствах мира предложили свои услуги. Но вы знаете, что, к сожалению, как в таких случаях говорят, как назло, погода очень плохая. Это улыбчивая, озорная свита президента, и особенно Примаков на фоне президента, дает неплохое впечатление об атмосфере добродушного веселья в свите президента в среду 16 июля. История с Курском не закончена. Мы только обозначили минимум самых первых вопросов и выводов. Главный вывод в том, что власть не уважает нас всех, поэтому лжет. И главное, власть обращается с нами так, только исключительно потому, что мы это позволяем. Всего вам доброго. И это было все доброе. Всего вам доброго, сказал Дар'єнко, и больше не з'явився в этой передаче. Тому що її закрили. От. І ми подивилися трошечки на зліпок історії, який дуже багато нам що пояснює, який розкриває тему ядерної мощі, і який розкриває те, наскільки ми не усвідомлюємо, в яких умовах, яка ядерна зброя в Росії зберігається, і що там насправді відбувається, і які таргани її поїли. Ну, це, звичайно, жарт, але ви розумієте, про що я. На цьому я хочу сказати вам, ось такий я зріз вам зробила того, що відбувається, по-перше, в медійному просторі, який не знає, що з собою робити, тому що тоталітарна держава, ти не можеш пізданути нічого, поки тобі Путін не скаже «молодець, пізді». Тож вони говорили всяку немощ. Ми зі свого боку продовжуємо підтримувати, донатити, поширювати достовірну інформацію, поширювати інформацію про медійну грамотність для того, щоб, ну, для того, щоб бути ефективними в протистоянні наративом Росії і протистоянням тому, як то Росія намагається грати з нашими головами і з нашою нервовою системою в тому числі, тому що навіть перемоги завжди перекручує в наші провали для того, щоб нас демотивувати. Звертайте увагу на гельмінтів, які вас демотивують, і намагайтеся рефлексувати, чому це з вами відбувається. Чи це просто системна робота на ворога, чи це дурачки. Це дуже цікаво. А я майже на сам кінець, для того, щоб якось підсумувати цю історію, хочу озвучити мрію Дар'єнка, який сказав її, коли ще був живий, і не дожив до цього, а може ми доживемо. Можна навіть без Кучми. Рано или поздно, ми зробимо так же, як тут, в Москві. Я хочу побачити такий же народ на Красній площаді, і я хочу побачити такі ж палатки в охотному ряду. И в день, когда мы победим, и посадим Путина в железную клетку, и провезем, чтобы показать его народу, одолжите нам Кучму, мы посадим его вместе с Путиным. Як ви розумієте, про Кучму він сказав саме тому, що це був період передачі влади від Кучми до Януковича, і, відповідно, протести були пов'язані з Кучмою в тому числі. Але коли Дар'єнко говорить, що він очікує таке ж саме в Москві, те, що було на Майдані, мені здається, що він трошечки забув, що він зняв у Відяєві. І чим є населення Путіна, яке вже в той момент було його населенням.
яке, в принципі, завжди було населенням Путіна, просто Путіна ще не було. Воно було населення Леніна, населення Сталіна, населення Єльцина. Звідки? Звідки такі ж палатки в Москві, якщо, ну, ми просто, от, як би, Госкомітет розберется? Я не знаю. На цьому я кажу. Цьомки-бомки. Дякую за те, що були зі мною. Всі посилання, якщо якісь посилання сьогодні мало бути, будуть в описі до сьогоднішнього відео з тайм-кодами. Я вас дуже люблю. Дякую. Підписуйтесь, підтримуйте мене в соцмережах. Взагалі лайком, донейтом, коментом, шером. Дуже ціную, тому що підтримка контенту зараз не зле допомагає. Тим більше в той момент, коли насуне величезне число контенту руського, імперського. Свят, свят, свят. Най воно кудись зникне. Навіки вічні. История с Курском не закончена. Мы только обозначили минимум самых первых вопросов и выводов. Главный вывод в том, что власть не уважает нас всех, поэтому лжет. И главное, власть обращается с нами так, только исключительно потому, что мы это позволяем. Всего вам доброго.